укриття. Під час навчання офлайн укриття закладів освіти будуть доступні тільки для учасників освітнього процесу. Відповідні зміни ухвалив Кабмін. Втім, саме шкільні укриття чи не єдині у Запоріжжі, де можуть сховатися люди під час повітряних тривог, каже місцева жителька Роксоліна Біла. Сирена, прильот. Люди, коли їм біжать, ну, біжать, правильно? Я вважаю, що всі люди можуть зайти в укриття. Чому ні? Навіть от, ну, людина там, ну, стара бабуся, ну куди її, да? От, якщо от вона здесь, чому вона не може зайти? Я думаю, нічого такого не буде. Теж не знаю, мабуть, це неправильно. Ну, хоча дітям там теж ж треба. Я думаю, що краще для дітей. Ну, мало ли хто туди ходить буде, знаєте, в нас же ж тут люди різні бувають. Так що хай краще буде для дітей. Директор однієї із запорізьких гімназій Костянтин Липський каже, в їхньому районі поблизу немає жодного іншого укриття, тому не пустити місцевих жителів не можуть. У нас є окремо приміщення для того, щоб там люди могли, які потребують перебувати в укритті, щоб вони там могли пересидіти повітряну тривогу. Воно не зв'язане взагалі з цим приміщенням, там є інший вихід. Там десь, ну, приблизно на 100 осіб там іще може поміститися. Гімназія нещодавно завершила ремонт укриття, тож тепер чекають на погодження Ради оборони області, аби вивести учнів на змішану форму навчання, говорить Костянтин Липський. За його словами, в цій частині будуть знаходитися лише учні та вчителі. На 300 учнів тут розраховано. Приблизно така кількість наразі у нас і перебуває сьогодні в Запоріжжі. Ми знаємо, що є постанова, в якій написано, що укриття освітніх закладів тільки для навчання, але не забуваємо, ми в Запоріжжі. Лінія фронту дуже поряд, ми не можемо не допустити сюди людей. Їм теж потрібно десь укриття і десь укриватися, але наші діти теж мають бути в безпеці. Обмежити доступ до шкільних укриттів вирішили саме заради безпеки дітей. Про це повідомила Суспільному керівниця служби освітнього омбудсмена Юлія Мецишина. Адже до укриттів можуть заходити сторонні люди із різними намірами та заважати навчальному процесу. Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Анатолій Васюк говорить, нині міська влада планує поділити шкільні укриття на зони, аби відділити учасників процесу від місцевих жителів. Ми попрацюємо з відповідними службами, в тому числі з ДСНС, для того, щоб зробити зонування. У нас не лише в закладах освіти є укриття, тобто в школах, дитячих садочках, у нас є в закладах культури, у нас є в медичних закладах і є на житловому фонді «Запоріжжям сервіс» управляюча компанія, яка зараз міська, і там теж є укриття. Поки ж шкільні укриття не поділили на зони, жителі Запоріжжя та області можуть відвідувати їх після закінчення навчання. Наприклад, ввечері, вночі або ж у вихідні дні, зазначила директорка обласного департаменту освіти та науки Людмила Бухаріна. Після 17-ї можливо використання і для цивільного населення, але під час самого здійснення освітнього процесу укриття має використовуватись для того, щоб адміністрація закладу могла повністю забезпечити безпеку дітей, за яких вона відповідає в даний момент. Єлизавета Баздирєва, Ганна Давидова, Олена Лисенко, Геннадій Корчененков, Андрій Варіонов. Суспільне. Новини Запоріжжя.